Голова головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов вважає, що Україна вибилась з графіка, але не пояснив, що це означає. Про це він повідомив у інтерв'ю Українській правді. У Буданова запитали щодо його слів про шанси закінчити війну цьогоріч і чи щось пішло не так. Є об'єктивні та суб'єктивні причини, все в комплексі, але вибачте, більшість з пояснень цього становить державну таємницю, і це просто не для публічного обговорення. З часом це все стане зрозумілим, заявив очільник гур. Також Буданов заявив, що Україна вибилась з графіка, але не пояснив, що саме має на увазі. Ми з нього вибилися, не відстаємо, а вибилися. Це зовсім інакше тлумачення, сказав Буданов.